Доброго дня! Вас вітає маркет вимірювальної техніки 7 Вольт. І сьогодні у нас на огляді тепловізор HTH8. Цей тепловізор – це новинка бюджетного класу, яка з'явилась у 2020 році, який має дуже високі заявлені характеристики, які ставлять його в один ряд з професійними тепловізорами, такими як FLIR E8, FLIR E6 XT, Fluke та інші. Даний тепловізор має матрицю 384 на 288 пікселів, температурний діапазон від мінус 20 до плюс 550 градусів та частоту оновлення кадрів 25 Гц. Але основною особливістю даного тепловізора в бюджетному сегменті є наявність ручного фокусу. Ручний фокус дозволяє налаштувати картинку чітко на об'єкті, який досліджується, і це вже є ознакою професійного інструменту. Окрім того, ви можете підключити даний тепловізор через Wi-Fi до мобільного телефону. До комплектації даного приладу входить безпосередньо сам тепловізор, інструкція з експлуатації, джерело живлення та кабель, який слугує для підключення як для джерела живлення, так і безпосередньо до комп'ютера. Тепловізор має 8 ГБ вбудованої пам'яті, з яких 6 доступно для запису зображень безпосередньо. Вмикаємо прилад. Прилад має просте меню, всього кілька вкладок. Вкладки з картинками, вкладка з кольоровими палітрами, налаштування коефіцієнту емісії та безпосередньо сервісні настройки. Перейдемо до меню. В вкладці картинки ви можете подивитися картинки. Перехід по меню можна здійснювати стрілками, що дуже зручно. Коефіцієнт емісії та кольорові палітри налаштовуються так же легко. Прилад має кілька кольорових палітр, загальний спектр, відтінки розжареного залізу та літра для дослідження холодних приміщень, яке називається Cool. А також є чорно-білий та біло-чорний формат. Для демонстрації ми взяли ноутбук, який кілька хвилин працює. І зразу нам на картинці видно найбільш нагріті місця даної машини. Тобто це місце розташування підсвітки дисплею. Також легко здійснювати фото, достатньо натиснути курок та наступним натисненням підтвердити зберігання картинки. Дуже зручно шукати витоки тепла та досліджувати джерела нагріву. В даному випадку це у нас дослідження теплого полу. Видно, де розташовуються тени, де йде нагрів. Також прилад є зручним для дослідження електророзподільчих щитків. Зверніть увагу, в приладі є два маркера – червоний та зелений, які показують саму гарячу та саму холодну точку в кадрі. Зробимо знімок. Прилад можна підключити по Wi-Fi до ноутбука чи телефона, дослідити, збільшити, зменшити картинку, запам'ятати картинку та передати її в інтернет. Прилад має високу якість картинки. Перевагами даного приладу є ручний фокус та наявність Wi-Fi, а зважаючи на його низьку ціну, має скласти велику конкуренцію більш вагомим приладам відомих брендів. Придбати тепловізор HTH8 ви можете в маркеті вимірювальної техніки 7 Вольт за посиланням під даним відео. Підписуйтесь на наш канал.